Студентські усмішки. Гаряча філософія. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки, закінчила 10 класів на нещасні трійки, але в мами є знайомий в університеті. «Будеш ти на філософськім вчитись факультеті!» Та явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Каструля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу: «Я вам радив би вступити в кулінарну школу». Закінчила та дівуля курси кулінарні, пече тепер пиріжечки, оладки гарні, порядкуючи на кухні рукою твердою, і не плутає кастрюлю. «Чом так люблять медицину?» запитали у Федота. «В чим вона причина тут, що так сильно рветься молодь у медичний інститут?» «Річ у тім, – сказав Федот, – що ученим став народ, не якимось там письменним, а по-справжньому ученим. Взять би наше хоч село, як воно колись жило? В кого груди заболіли, чи там спина, чи нога? На печі було, погрівся, і казали: помага. А тепер, як захворів, всяк спішить до лікарів. Лікарі ж на тей учені, щоб писати бюлетені, що в Грицька, мовляв, коліт, у панька радикуліт, у Омелька й Мусія почалась гіпертонія, а у Федора цироз, а у Тихона склероз, а у п'яного Матвія в голові шизофренія. Ми колись без лікарів говорили б, що здурів. Ці хвороби, ясна річ, вже не вилікує піч. Тут потрібні вже пілюлі і таблетки, і порошки, а добра цього в аптеках повні ящики і мішки. Все, що треба прописати, що давати, куди вливати, що для чого і після чого, з чим, коли і як вживати. Хто б же тут без лікарів розібратися зумів? В цьому бачу я причину і знаходжу в цьому суть. Чом тепер у медицину чому Гога провалився? Коли йшли екзамени в однім інституті, зустрілися дві матусі, сердиті й надуті. «Ой, голубко, провалився мій синочок Гога, бо приймав екзаменатор, що вірує в Бога. Ганяв Гогу по програмі, довго з ним возився, а як Гога...» Нехороша музика. Їде парубок учитись у консерваторію. Дід обняв його та й каже: «Хай щастить Григорію. Так тепер у нас ведеться, що як ти з талантом, можеш стати ким захочеш, навіть музикантом. Я люблю пісні і танці, всякі інструменти. Не подобаються синку тільки диригенти, що в артистів під носами палкою махають. Не люблю конкурс». Баба каже: «Я читала вчора у газеті, що великий конкурс буде в університеті. І не знаю, що то значить. Поясни, будь ласка». Дід сердито відмахнувся: «Це вже давня казка. Нині молодь дуже сильно рветься до науки, то й вигадують для неї всякі закарлюки. Прибувають тисячами хлопці і дівчатка, а учитись потрапляє лише одне з десятка. І виходить на екзамен, а важке змагання. Тут і горе, тут і сльози, і розчарування.
Он Горобчиків табунчик скаче біля тину. Я візьму у той табунчик крихту хліба кину. Хто миткий, той крихту згріб, буде їсти білий хліб. А хто зазівається, в кізяках копається. Так ото приблизно баба. Страшні знання. Прийшов студент четвертий раз складати сопромат. Хвилин 15 щось молов, і все було не в лад. Професор мовив: ну гаразд, поставлю трійку вам. Студент на місці остовпів, не вірячи ушам. Невже я витримав? Невже? Професора спитав. А той до нього нахилився і тихо прошептав: я ваших знань уже боюсь. Це жива граматика. Зайшов студент до сусіда Якова Підкови. Позич на ніч граматику англійської мови. А той каже: в мене книжки такої немає. Мене, друже, в такім ділі жінка виручає. Вона в мене поліглотка, аж три мови знає. А студент йому благально заглядає в очі. Молитва. Кепсько вчився Льовка Смик, бо гуляти сильно звик. Раз явившись на екзамен, примостився він у кутку і почав шептати молитву, ось послухайте яку. Отче наш, іже єси на високих небеси, на екзамені важкому дух мій падший вознеси. З неба, Господи, спустись, у доцента воплотись, начертай мені четвірку і ласкаво посміхнись. А бухгалтерам звели, щоб стипендію дали і давали нині прісно до грядущих поколінь, регулярно, до копійки і без фокусів. Амінь. Бідний Льовка провалився, знов тиняється з хвостом, бо за звідки гроші у студента? Сказав студент товаришу: в тебе три костюми. Звідки гроші стільки маєш? Це ж великі суми. А товариш посміхнувся, глянув хитрувато. Я хороші гроші маю, бо пишу багато. Що ж ти пишеш? Вірші, прозу? Подаєш в журнали? Та ні. Батькам. Жених. Пише студент батькам своїм: скоро я женюся. Є у мене наречена, звуть її Маруся. Чи на вроду вона гарна, сказать не беруся. Шліть 4 карбованці, я з нею знімуся. І відписав йому батько: дорогенький сину, посилаю тобі грошей тільки половину. Нехай зніметься Маруся і буде прекрасно. Твою пику ми б... Панські замашки. Водив студент свою милу в саду по алеї. «Може, підем води вип'єм?» – запитав у неї. Під ларьочком тихо мовив: «Чистої по склянці, та скоріше наливайте, спішимо на танці!» Мила шепче: «Я не хочу чисту воду пити. Невже в тебе нема змоги з сиропом купити?» «Ех, сеньора, – мовив хлопець, – лихо мені з вами. На такі сміх і сльози. Напосіли на студента лихо та біда. Неборак англійську мову втретє вже склада. То хіхікне, то всміхнеться. Не поможеш, плач. Посміхаєтесь? – говорить сумно викладач.
Ну, якщо на сміх вас тягне, то скажіть мені, як сміятись по-англійськи? Знаєте чи ні? А студент повісив носа, сумно так зітха. Як сміятись по-англійськи? Цивілізований Омелько. Під ларьочком Гнат, Антон і Омелько з ними. Дудлять сивий самогон банками скляними. Мимо них пройшов араб у білому береті, що навчається у нас в університеті. Кібернетику вивчає, інші дисципліни. Недарма ж сюди прибув з дальньої країни. До ларка він підійшов, попросив з поклоном півчарчини коньяку і заїв лимоном. От слабак, із чарки п'є, Гнат Омелька смика. А той каже, у Києві на Подолі. Ішов професор і зайшов у якусь крамницю. В касу глянув і уздрів свою випускницю. Привітався і сказав, «Я прошу пробачення. Ми ж, здається, на село вам дали призначення». «Але ж ви учили нас, – мовила дівиця, – що між містом і селом стерта вже різниця. Я й подумала собі, як нема різниці, на екзамені». Взяв студент квиток зі столу, непомітно сплюнув. Хрін старий, уївся шепче, знов свиню підсунув. А професор із-за столу, із другого краю. Льовка Блин. Водний технікум скінчив Льовка Блин із ходу, влаштувався у ларку продавати воду. Як з роботи в перший день повернувся додому, мати ахнула, штани злиплися на ньому. Лопнув, каже, в мене кран, воював з потопом, докрутився, доки впав у відро з сиропом, мати плаче. Чи тобі вилізло дурному? І чому учили вас у технікумі тому? Там такі учителі, огризнувся Льова. Все про воду нам. Босий студент. Цілий рік студент провчився майже без просвідку та й приїхав відпочити до батьків улітку. Уклала мати сина спати з дальньої дороги. Що він тільки, каже батько, узува на ноги, обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись отак узувались безпритульні вурки. Взяв смолу він, дратву й шило, ще й циганську голку, доїв якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу, що за диво. Не налазить черевик на ногу? Батько збоку утішає, не журися, хлопче. Нога в тебе чималенька, за півдня розтопче. Син хитає головою. Думали б хоч трішки. Нащо було зашивати? Диплом. З вірменського гумору. Мав сина гордий багатій, то був не син, а божа кара, картяр, гуляк, лиходій, ледачий бовдури нездара. Не шкодував грошви татусь, не полишав синочка в скруті, а той, не дуючий вуз, 7 літ учився в інституті. І ось одержувать диплом, він скаче в місто скакуном. Спинився кінь біля воріт, студенти збіглися веселі. Лакей гулякий сивий дід диплом виносить на тарелі. Зареготав багацький син, старого ляснувши по спині. Неси диплом іще один, моїй чудесній конячині. Старий віддав йому чолом. Розумно зволи сказати.
Вередлива дівчина. В драматичному театрі блиск і красота. Кучерявого студента дівчина пита: «Ну навіщо на гальорку ти узяв квитки? Сидимо тут біля люстри, наче павуки. Звідсіля я бачу сцену, ніби з літака». А студент: «Ну і вередлива ж, каже, ти яка. Зачекай, ось я дзвонар». Накрутив Данило номер, взявши трубку в руку, і гукнув: «Здоров, друзяко, двигаєш науку. Щось давненько ми з тобою зайця не стріляли. Там на іспитах мій Генка не добрав трибали. Поцікався, в чому справа, що за неув'язка. Він учитися повинен. Розберіть, будь ласка». Тут і крапка. Хтось зуміє іспити всі скласти, а по конкурсу не зможе в інститут попасти. Бо відніме в нього місце тим дзвінком Данило, бо дай музикальний Жоржик, інтермедія. У нас кожен, любі друзі, може вчитися у вузі, тільки вчись відмінно та працюй сумлінно, і здійсняться твої мрії неодмінно. Але є ще мазуни, вусаті без вусі, їх у вузи пропихають родичі, матусі. То знайомством, то дзвіночком прочищають шлях синочкам. Тож послухайте, будь ласка, цікаву історію, як вступав один з таких у консерваторію. Живуть собі мама і татко, а у них росте дитятко. Щоб ішло усе як слід, послідовно, по порядку, нагадаєм, що дитятку не 12, не 13, не 15, не 16, а 17 повних літ. Є вже й вусики у сина. Одна зліва волосина, друга справа волосина, ще й чуприна, як щетина. Чуб стирчить сюди й туди, звисли баки на всі боки, і на вуха, і на щоки, не хлопчина, а картина. Мальчик хоч куди. Зростом Жора вище татка, тягнеться угору. Татко й мама без угаву вихваляють Жору. Ах, яке дитятко! Вундеркінденятко. Ану, Жорочко, сідай, на роялі духу дай, шквар для татка і матусі, веселіє гусі. Мама слуха умліває, татко сльози утирає, як нам здорово везе. Ти не Жора, Жорж Бізе. Ти не Жоржик, справжній дворжик, ти росіні. Ти Гуно. Оце іменно воно. В Жори мама меломанка, така, що крий Боже, полонез від майонеза відрізнить не може. Татко друзям дзвонить, мама балабонить: «Ах, у Жорочки талант, він природний музикант, він талантів повен, грає, як Бетховен, вміє грати Жора, мінора і мажора, знає всі бемолії, і де яка пауза. Може вальса вшкварити не гірше за Стравуса, знає всі арпеджії, техніку і теорію. Поможіть пропхати Жору у консерваторію». Ось іде цей вундеркінд по консерваторії. Ходить гордо, як герой, до аудиторії. Посміхаючись привітно, попросив його доцент: «Станьте тут, назвіть, будь ласка, ваш любимий інструмент». «Плоскогубці. Це технічні, а музичні? Інструменти знаю різні. Дерев'яні і залізні, чорні, нікельовані, мідні, поліровані. Назвіть дерев'яні. Скрипка, бубон і тромбон. Радіола і патефон. А мідні? Самовар». Радий Жора зуби скалить, посміхається й доцент:
Поговоримо, давайте, про оцей ось інструмент. З яких частин рояль складається? І як що називається? Гі-гі-гі. Що гі-гі? Рояль має три ноги. Дві ноги з фасаду, а третя позаду. У роялі є педалі, є клавуші і так далі. А конкретніше, що далі? Струни, мека і педалі. Яка мека? Може дека? Може дека, може бека? Хто там його розкумека? З інструментами все ясно, ви їх знаєте прекрасно. Але досить жартувати. Попрошу тепер славетних композиторів назвати. Римський Корсаковський, Щедрін Салтиковський, Глінка Ломоносов, Леонід Утьосов. Ви не поспішаєте, далі називаєте. Тихонников Хренников, Сметана Бернес, Огінський Полонез, Бальзак Рамо, Козак і Шамо. Ви, шановний, чули дзвін, та не знаєте, де він. І сказав сердито Жора, вийшовши з кімнати: «Ми ще з ними в другім місці будемо розмовляти». Нині мама підіймає білі ручки вгору. Завалили, провалили, заганяли Жору. Поналазили в мистецтво дурні, дилетанти, через них і пропадають істинні таланти. А татусь, убитий горем за наказом жінки, написав міністру скаргу.